Мільйонам жителів Фергенської долини у Центральній Азії загрожує хімічне та радіоактивне отруєння. У віддаленій ущелині ще з часів розпаду радянського союзу зберігаються тонни відходів, але нині сховище на межі руйнації до катастрофи може призвести навіть легкий сув. Тоді всі небезпечні речовини потраплять у ріку. У сховищі зберігають відходи від видобутку уранової рудини подалік міста. Малісу склади десятиліттями руйнувалися. Нині фахівці б'ють на сполох. Споруду треба терміново укріплювати. Видобуток припинили понад 50 років тому, у 1968-му. Відтоді тут накопичилося понад 2 мільйони кубометрів відходів. Раніше вже траплялися витоки токсинів. Через це ґрунти, і ріки забруднені. Натомість місцевим жителям нічого не залишається, окрім як вести звичайний спосіб життя. Раніше їм пропонували переселитися в інше місце, але власним коштом. Фінансувати переїзд влада відмовилася. Нині, в більшості місцевих, хронічні захворювання травної та ендокринної систем. лікарі кажуть, це все наслідки життя на радіоактивному цвинтарі.